В людини ноги, де вони поставали. Бачите, там люди. Подивіться на промежуток. Подивіться, де люди стоять. Два хвилини. Бачите, так, то так що раз, то так чи летіть. Великі 40 тонн. Кілогісти теж їдуть, що вони мають на собі 40 тонн продукції, а самі важать 28 тонн чи скільки там. Так. Одне за одним так. Одне за одним їду так. 150 машин їде туди і назад вертається. За щонайменше 10 хвилин нашого спілкування з жителями я нарахувала проїзд 8 порожніх та 4 загружених вантажівок. Фури вагою більш як 25 тонн везуть камінь проїзною частиною 2 вулиць Новосілки. Ширина дороги тут 3,5 метри. Тротуарів та пішохідних доріжок немає. Дуже нагружені, аж вилітає каміння через борти і неможливо з дітьми навіть переїхати до магазину. Я вже не кажу прогулятися по вулиці. Каміння падає на візок. Візочки. Мало не дитині на голову. Перед нами метр, перед візочком впав величезний камінь. Метр і би дитину просто би, я вже боюся того слова казати, просто би вбило дитину. Ми просто боїмося навіть тут ходити. Таких ходок, зі слів мешканців, 150 в день. Зазвичай сюди їдуть і 50-тонні фури. Але побачивши знімальну групу логістів та мерседесів, пустили в об'їзд, переконані селяни. Загружені машини на виїзді з кар'єру супроводжує приватна служба охорони. Мають кар'єру охороняти, вони охороняють людей. Страшно. Пані Людмила запросила нас до батьківського дому. Тріщини тут у кожній кімнаті. Дивіться, над одвірками, щіна, що тут вже наліплено було. Що тріскає, що відлітає, що роздирати наново. Ще року немає, робили ремонт. Ще року нема. Від легкової машини того не буде. Чи не кожен будинок на цих вулицях руйнується через вібрацію? Скаржаться люди і на погіршення стану здоров'я. Вібрація тріщини. Подивіться, такі порохи, що ми не маємо права ні клубнічки дитині, ні малинки, ну абсолютно нічого, навіть грядочки, то ми не маємо. Подивіться, 2 метри від дороги. Бачите, так само ви поїхали з тої сторони, там все тріщина на тріщині в обкаті. То ми звідси вам мусив поштукатурити, бо потріскається, і всередині тріскає, і кругом тріскає, а порохи такі, що нема права дитини вивезти. В кожній хаті онкологія, і люди лічаться від алергії, маленькі діти хворіють, а діатесами, рак крові, все. Астми. Люди не мають чим дихати. Село Новосілка входить до Скалацької об'єднаної територіальної громади. Наприкінці травня виконавчий комітет ухвалив рішення встановити на цих вулицях обмежувальні знаки у 10 тонн. До цього часу голова громади рішення не виконав. Він свого рішення на виконкомі не виконує. Нам їздять по голові. Ми маємо всі документи, акт обстеження з комісії області. Все ми маємо чорне по білому. Вони не мають тут й права їхати. Їхати будуть і далі, бо ніхто не забороняє, каже директор кар'єру. На Новосілківському кар'єрі працює близько 100 людей із навколишніх сіл. Неподалік є ще один, більший – Полупанівський кар'єр. Звідти вивозять камінь ось цією об'їзною дорогою. Сюди мали б їхати і вантажівки з Новосілківського кар'єру. Але цей маршрут на 20 кілометрів довший. Машини їздять через село, тому що ніхто не забороняв, через село немає забороняючих знаків. Об'їзної дороги немає? Об'їзна дорога, яка, ви кажете, є, вона не пропускає Полупанівське село. Село Полупанівка не пропускає, каже, що вони пропускають тільки машини кар'єру Полупанівка, а не Новосілки. Чому знак ще не встановили, намагаємося запитати голову громади. У Скалаті на робочому місці його немає. Зустрічаємося наприкінці дня. Каже, що сьогодні рішення виконкому таки підписав. В п'ятницю приїдуть служби, які встановлюють, і вивчають план, і будуть вивчати план-схему щодо розташування знаку. Ми з ними підпишемо договір, вони поїдуть сюди на територію і будуть вивчати, де правильно треба розташувати знак. Обіцяє нам, що незабаром дорожні служби розпочнуть роботи щодо встановлення обмежувального знака. Але навіть якщо знак і встановлять, проблеми це не вирішить. Бо вже є судовий позов адміністрації кар'єру щодо незаконності рішення виконавчого комітету. Навіть якщо поставлять знак завтра, післязавтра? Щоб ви знали, що знак ставити, тримати основу якусь. Просто так поставити знак, бо я захотів, так ніхто не має права поставити. Ви то прекрасно знаєте. Рішення виконавчого комітету? Значить, вони не правомірні. Вони без дозволу облавтодору, вони не мають це права робити. От я захотів, давайте я поставлю знак. Так не можна, ми маємо якісь закони в Україні. Ви будете оскаржувати далі, так? Ясна річ. Він вже є
подали документи в суд, ну що, рішення прийнято неправильно. Якщо знак таки встановлять і суд адміністрація підприємства програє, кар'єр може призупинити роботу. Щороку до бюджету громади вони сплачують 800 тисяч гривень, тож якщо дирекція кар'єру не знайде спільну мову з громадою, ці гроші місцева казна може втратити.